Друзі мої, всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні, перш за все, я би хотіла подякувати кожному з вас, хто вишиває за моїми схемами. Тому що хочу запросити вас на відшиви спільні у Схемоманію. Схемоманію, Фейсбук, група Схемоманія, дизайнер Оксана Степанчук. Вишиваємо разом багатоколірки. Уже 5-й рік я веду фотозвіти. Спочатку фотозвіти були раз на місяць. Тепер фотозвіти з минулого року, з 2025-го, вірніше, мабуть, ще з 2024-го, дівчата, я не дивилася, тому що я ось сиджу і намагаюся зняти вам відео про свої відеозвіт свій за 3 місяці. Це новий формат, який наштовхнула мене моя підписниця, замовниця Алла Мазуренко. Подякуємо їй за вихід нового формату відео. Тут вирізань не буде, тому що я не маю часу і прямо знімаю тут і вишиваю вечорами на своєму робочому місці. Це наборчики дизайнерські, які готуються спеціально, замовлені, оплачені набори. Це поки в роботі. І зараз не про це. Так, і дуже хочу запросити вас у Схемоманію на відшиви. Хто не має цієї соцмережі, або буває таке, що не знаєте, або не можете якось додатися у коментарі під майбутнім постом, цей пост буде завтра. Сьогодні у нас з вами 30 квітня 2026 року. У нас звіти, підсумковий звіт, лютий, березень, квітень. Ми показуємо за 3 місяці підсумковий звіт з 1 по 3 травня. Я даю 3 дні. Потім на 4-й день я вже монтую відео. Це єдине відео, яке я буду монтувати, тому що тут потрібно в кінці рулетку приєднати. На рулетці там деякі нюанси, без реклами вона не розкручується. Тому просто приєднати до моєї розповіді. Так, і рулетка. Що ж це таке значить рулетка? У нас з вами цього разу у відеозвітах, це як анонс попереднього відео на 4 травня, я розказую, буде сама велика така група. Уже набралося у нас з вами у Viber, також можна надсилати мені відшиви, і це вже я вам видаю там номерок. Цього разу буде з номерами. Чому? Тому що ми ж хочемо побачити, скільки нас всього є. Нумеруватись я буду окремо. Мої роботи як дизайнера будуть окремо нумеруватися. Буде 4 роботи. 5-ту за величним століттям Рустема я не буду викладати, показувати, тому що там дуже мало було прошито за ці 3 місяці. І взагалі там переп'ялено на великі п'яльця і майже нічого нема. Тому я це пропущу. І потім, може, згодом, як більш повишиваю, я вам покажу. Так. А тепер ви можете надсилати мені на Viber. І ці люди, які вже надіслали, мої дорогі майстрині, дякую вам за вашу швидкість, ваші руки. Навіть можна викладати в довільну кількість відшитого. Головне сфотографувати, щоб дивитися, якщо у вас біла канва, щоб вона була білою, для того, щоб можна було зрозуміти правильність кольорів на вашій вишивці. Ви ж вишиваєте з натхненням, з любов'ю. Так само має бути фото передано, щоб бачити вашу чудову роботу. Правильно? Так, тому без цифр. Але у цьому своєму відео я хочу показати, така прямо ностальгія у мене. Колись я розказувала, скільки я вишиваю за рік, тому що в мене питали мої замовники, скільки я вишиваю. Тут за 3 місяці, поки скільки я не вишивала, самі навіть цікаво. І про статуси я не договорила на фотозвітах.
Так, мої роботи як дизайнера також я буду нумерувати, щоб ви бачили. Я за ці 3 звітні періоди, скажімо так, представлю 4 свої багатоколірні роботи. Так, ваші у процесі відшиву, у лапках вище у процесі відшиву, у вас, крім мене, уже 51 учасник у процесі відшиву. Фініші окремо, у статусу фініші 16 фінішів поки що. А ще будуть звіти на 30 днів, і сьогодні ще мають додаватися звіти, тому що минулі рази були звіти по 22 звіти в нас в загальному, по 25 звітів, по 25 фінішів, вірніше, дівчата, по 25, по 22 звіти у нас було минулого разу. Поки 16 фінішів у нас назбиралося за 3 місяці, чому я дуже рада. Такий анонс. Запрошую, хто вишиває за моїми схемами, не знає, як додатись. Завжди є номер Viber, можете надіслати, і я сама додаю тоді у коментарі під пост майбутній. Це все просто, нічого не треба там видумляти і шукати, де це можна викласти той відшив. Між учасниками у статусі, у процесі відшиву я в кінці уже того, як я розповім про вас, про кожну роботу, я додаю у процесі відшиву рулетку, і вибір буде на довільного учасника, хто виграє подарунок від мене. Відправляю подарунки від мене по Україні новою поштою. Цього разу буде зашифрований подарунок. Хто вибере або подарунок, який я не розповідатиму, я відправляю за мій рахунок доставкою новою поштою по Україні, або ви вибираєте електронну схему з мого сайта. Ви обираєте самі. Так, а учасників, які у статусі уже фініші, одразу за фотозвіт, якщо ви надаєте мені фото, я вам надсилаю схему. Так, я дуже задоволена. І собою за те, як я вишивала, я дуже гнала там одну роботу, показувала відео своє годинне, як я вишивала. Так, почнемо, що я вишивала. Мабуть, із лютого місяця я веду для себе з котиком ось такий записник. Маю 4 котів навіть тут. Я записник чому веду, чому не в електронному там форматі, комп'ютер. З того всього я стомлююсь. Для мене релакс – це мої відшиві особисті, і релакс – це вести записники. І є там кольорові олівці, і я розфарбовую. Це мій релакс, я хочу робити це так, як вважаю за потрібне. Так, далі січень. Так, січень я не буду. Січень це у нас був минулий фотозвіт, починається з лютого. Так, все правильно. І ось можна побачити, які дні зовсім я не вишиваю так на прочерки. Так, і за лютий всього я вишивала, затратила 19 днів. Вишивальних 19 днів було, хоча у лютому у нас 28 днів. З них було 19 вишивальних. 16600 – це символів вишито на всіх цих роботах. Всі роботи були перечислені. Ще русалку, ну я встану, вже, вибачаюсь, тоді підтягну станочок, бо саме на журавлі у мене русалка. Забула про неї, тому що вишивала її небагато. Рустем я розповідала, що не буду вже показувати, але там це дуже давня схема. Я ще навіть не була дизайнером, я була за кулісами, вишивала, робила для себе схему. Я не думала, що я її буду колись показувати, це особисто для мене. Я робила її в прогонному варіанті, просто загрузила в ПМі, прогнала і вишиваю. Так, я далі там її скорочувала, і я хотіла залишити її в первозданному виді, але так як у мене зараз багато чудових робіт, я її вирішила скоротити. І тому на ній зараз 52-74%. Там вишито 182 520 петитів. Це буде в інших моїх відео, зараз не про це. Так, русалку біля моря я
Хоча русалка біля моря, вона якраз зараз у нас іде. Вона в лютому була всього 2 дні, 1500 хрестиків. Вишиваю на 18-му каунті DMC. Так, усього там вишито на русалці біля моря 95 тисяч хрестиків, 31,06% уже. Так, і я зараз продивлююся, більш я не брала. В березні, звісно, це було відшив лютого. Так, якщо ви вишиваєте не за всі 3 місяці, нічого страшного, ні разу не звітували, також приймаються, хоч не входить у всі ці 3 місяці ваш відшив, також приймаються такі фотозвіти, якщо ви вперше. Так, я встану, дівчата. І трішки перепрошую, тут у мене рану покладу. Натягнуті, вибачаюся я, натягнуті всі роботи у мене на рамах і часом вишиваю на п'яльцях. Так. Бачите, і оце тепер я не вирізаю, тому що мені нема коли, я ось зніму і одразу випущу. А якби я монтувала, дівчата, це займає з нашою електроенергією зараз навіть 2 дні, тому я не маю на це часу. Так, як є. Буду рада, що підпишетесь на україномовний контент українського блогера. Ось такий чохолчик. Раніше купувала, потім сама почала шити. Так, як вам показати? І так не покажеш. Ну, на 18-му каунті DMC. Тут і багато вишито, але це у нас буде 3-й ряд, дівчата. 3-й ряд на журавлі я показую. Видно? Так, видно. Показала нарешті. Це у нас 3-й півряд. Там лікоть входить на вишивці. Трошки журавля. Бачите, журавель знизу ось такі має перетинки. Арабеска, журавлі, станочки, 5 видів станочків на моєму сайті Схемоманія можете побачити. Ось так зашила, доробила 3-й майже півряд, там іще буде відшив. Думала, що буду вишивати за якимсь там планом. Русалка біля моря. Так, не буду бігати, зараз показувати. І ось таке відео. Так, русалка біля моря. Не взяла я прев'ю, нічого страшного. Всього 1500, щоб аби доробити там низ, щоб зрівняти, і все було рівненько. Далі продовжимо. Віддзеркалення дикої душі. Я почала старт у січні. Так, я почала старт 5 січня 26 року. А якщо брати русалку біля моря, тут 2022 рік. Так, я розумію, чому так вийшло. Бо я камеру підсунула. І вже загорнула. Все, показала і загорнула. Хай лежить. Так, віддзеркалення дикої душі. Я прямо його не покидала всі ці місяці. Я його вишивала. Так, як у нас на віддзеркаленні дикої душі. У мене в такому звичайному з Аврори я купувала звичайний такий на кнопці конверт. Тут знаходяться ламіновані органайзери. Я вишивала з ламінованих, звісно, органайзерів. І ось такий дуже подобається із повнолунням. Я вишила чеклунську годину, також в прогонному варіанті ще з 2017 року. Так, дівчата, з 2017 року. Я дуже-дуже великий любитель була робити схеми, але за кулісами вишивала, ще не була блогером. Так, тепер я обробляю ісходник, дуже ретельно обробляю, схему роблю, щоб це все було, якщо це місяць, то він аж так підсвічувався. Бачите, яка такий ефект. А тут нема. Запитували в мене, чи є металева нитка. Ні, дівчата, тут немає металевої нитки. Це звичайне муліне DMC. Тут буде вам видно від п'ялиць
від п'ялиць Нурге, це 4 Нурге, я розп'ялила і буде видно такі вм'ятини. Так. Ось, яке підсвічення, нема. Тут Моліне DMC. Так, я вже відложила. І ось так ялинки. Мені тут залишилось ще на 5000 хрестиків і було б 30 тисяч. Але тут 25 тисяч підсвічення. Так, ялиночки, бачимо дуже близько. 18-та DMC, ялиночки. Так, камера може бути всіх різна, дівчата, нічого страшного, не передаватись. Так, у мене тут тільки номер Viber. Тут 300 по ширині і 450 по довжині. Так, багатокольоровий сюжет, подобається. Я прям як побачила, це моя художня сюжет, мій художній, який я робила з допомогою штучного інтелекту, трішки коригувала, виправляла, а потім обробляла ще й сходник, а потім тільки загружала і розробляла схему. Бленди я додаю поступово по одному. Тут вже видно гори, бачите, почалися. Також маємо майже перший ряд. Маємо перший ряд. І в нас тут дуже легко, я показувала, хто дивився мої відео. Тут одним кольором, прям на місяці багато-багато. А він такий об'ємний і прям такий круглий вийшов, хмаринки, все тут дуже гарно, дуже-дуже. Так, у лютому вишивалося. Лютий. Скільки всього віддзеркалення. Я дошила у квітні 3500 всього, це становило, але 3500 було 6 днів розтягнуто. Так, 25 тисяч хрестиків, це 18,52%. На цій роботі 18,52%. Так, і зайду ще не по порядку, тому що якось так трапляється, що в моєму житті, якщо суміщаються разом якісь чи дати однакові, чи цифри однакові. Це завжди так виглядає. Ось ще я вишивала 2 роботи. Не дошила, бачимо, кутик, нічого страшного. Там остався один лише єдиний бленд. Як вам показати? Трішки, я пробачаюсь, трішки не передає тих сочних відтінків. Зараз виключене світло, камера грається туди-сюди. Мої об'ємні квіти. Дуже такий блакитний фон, він дуже легкий, дівчата. Також показувала вчора, як я дошивала, як легше дошити. Без схеми відставляєте схему, просто фрагментами, 3 фрагменти, 1, 2 і 3 вже залишила на вечір дошити. Так, і в Тіктоці виклала коротке відео, в Тіктоці, в шорті вчора виклала, мене прямо вітають, що у мене залишився кутик, так? Це хто не бачить мене в Ютубі, повноцінні мої відео, проматує отак Тікток, о, молодець, вже закінчення роботи, так, закінчення роботи, це 2024 рік, початок, в мене дуже багато робіт. Я вам обіцяю, що після цього фотозвіту я обов'язково витягну геть усі свої роботи. Рустема також, геть усі, які я починала. Ми їх разом порахуємо, і ви оберете роботу, яка вам найбільш до вподоби, і ту роботу я буду вишивати декілька місяців одну роботу, щоб побачити, щоб вже не переключатись на інші роботи. Тому що так, я, як багатопроцесниця, стомилася від такої заміни багатоколірок. Так, і це лише закінчення першого ряду. 2024, 25 і 26. Я там у 25-му році саме брала листочки, вишивала, було 5000. І цього разу аж 10 тисяч вийшло, тому що квіточки були тільки знизу. Ну, я вам ближче покажу. Тут переливи, бачите, на білій вона не біла квіточка, тут така пухка. Тут додано різні світлі відтінки, бленди, і на цій квіточці достатньо. Я скажу, що на цій роботі блендів. Я тут захопилася змішаними кольорами. Це робота 300 на 533.
І тут також, чому я її схватила, також вишивала тільки в квітні, тому що вона також 1876. Я ось так записую. І віддзеркалення дикої душі так співпало 1852, і тут 18 так само, майже відсотків. Так, і тут 160 відтінків, 66 чистих та 94 змішані. 94 змішані. Так, коли зробила би я трішки половина на половину змішаних кольорів, як завжди, було б не гірше, чим 94 змішаних кольори. Але мені дуже хотілося. Тут фону багато, фон такий плавний, багато також блакитних відтінків. Бачите, вони дуже плавні. Але я полюбляю контрастність, чіткість, різкість. Ну, але блендами це, як говориться, ліж би гратися. Так, 2024 рік саме такий був перехідний, де я обирала саме, щоб було зручно вишивати, щоб трішки було логічно по змішаних кольорах. Так. Ось так. Так, і організація, я пробіглася бігом, так, відставлю раму. Це рама арабеска, дівчата, у мене рами арабески 30х56 і 30х48 є на моєму сайті Схемоманія. Так, це не звідси, пробачаюсь. Ось така організація на ламінованих органайзерах. Ви бачите косички. Я тут переорганізувала, тут на бленди багато. У процесі відшиву, тому вони такі мохнаті, ці косички. Переорганізувала, просто поперекидала через вушко. Я вам може показувала. Заплила і саме на такі резиночки я понадягала. Вони шматяні, ці дуже дешеві. 4 гривні 2 штучки. Також купувала в магазині. Так, це ідея не моя, вони саме не перетирають нитку, ці м'які резиночки. І витягуються таким, більш витягуються і зберігають нитку, щоб вона не розмохлачувалась тут. Так, поперекидала собі. Ви можете переорганізувати роботу, як вам зручно буде витягати ниточку з ламінованого органайзера, щоб вона залишалася такою ж шовковистою, як в первозданному виді. Так, це ідея не моя, з такими м'якими резиночками. Це ідея моєї дорогої підписниці, вишивальниці Ліни Боровик. Вона саме вишила її фініш номер 14 у цьому звітньому періоді. І це саме її ідея. Показую, що не тільки я свої ідеї. Дуже добре, коли дівчата показують якісь свої ідеї, як можна переорганізувати або зробити зручно. Ви все пробуєте, а потім вибираєте для себе, як вам саме зручно. Так, ми відставимо, мабуть, раму, тому що я тут вже цими рамами. Так, відзеркалення я вам показала. Схаменула, що у мене робота починається, а я тут ще розказую, так. Так, далі ми почали із лютого. В лютому. Так, у лютому залишився Святий Миколай. Святий Миколай у мене не переходив до березня. Ні, переходив, дівчата, до березня. Також там 29-42% там петит. До речі, не сказала, пасхальний натюрморт, крупний хрестик, 16-й каунт, Цвайгард. Дівчата, основу потрібно вибирати якісну. Я пропоную Цвайгард, так як на ній вишиваю. На інших дешевих основах я дивилася, були звіти, і там дуже-дуже покручений, неправильно лягає хрестик, він збитий, неправильно обраний каунт під товстіше Муліне СХС аналог. Аналог він трішки товстіший і буде штовхатися хрестики, і буде неакуратно виглядати робота. Я б не сказала, що я там крепко, акуратно вишиваю. Це ручна робота, потім попереться, прогладиться, все буде добре. Але просто хочете, щоб
вам пояснити, щоб у вас була гарна робота. І краще не здешевляти, особливо на основах. Дівчата, основа має бути. Я продаю не погонним метром. Ви до мене звертаєтесь, я вам прораховую навіть під вашу схему символи. Ви говорите, скільки на скільки, і я прораховую, скільки у вас буде канва. В розмірах я відрізаю той шматочок, і вам буде дешевше, чим брати там погонним метром, відрізати, і потім той кусок нікуди вам не піде. Так, далі я ще маю показати організація на Святого Миколая. Тут багатенько, майже 30%. Я його почала 16 грудня 2025 року. Прямо пам'ятаю. Ось такий у крузі. Так, Святий Миколай. Так, 729. 300 на 300 символів. На 25-му каунті це 31 на 31 см. Вишиваю петитом. До речі, дуже швидко я вишила. Петит швидше йде. Я в окулярах, дівчата, зараз я їх зняла. 98 відтінків, 51 чистих та 47 змішаних. Тут я організувала роботу просто. Також у мене є типу дубко, такі м'які, де я наклеїла свої наклейки. Тут у мене, дівчата, також у процесі роботи, але трішки я розрівняла ниточки. Так, це коли робота починається із розсипом там символів, то може розмахлачуватись отак нитка. Є краще робити отак косичкою і витягувати, щоб отакого не було. Але я хотіла організувати отак свій звіт. Так, я її, дівчата, положила спати, цю роботу. Я її перевернула, бачите? Положила спати, обмотала і в шкаф до своїх зимових процесів. Я потім собі я вже рву цей чехол. Вірніше, обкрутила. Так, ось, повністю завершила цей перший ряд півкругом. Бачите, як грається світло. Сюди-туди, темніше, світліше. Так, намагатимусь показати. Так, як на скрінні схеми. І контрастніше, прямо така мохната шапочка, такі червоні щоки, щічки, як он. Ой, бачите, як я спішу, показую, не те. Червоні щічки, як у Святого Миколая, так? Хочеться взяти разом. Так, поблискує. Через те я світло, дівчата, не вмикала. Так, тут єдина 25-й, він дуже мілкий. Бачите, там хрестик видно, а там прям тут така гладенько, як гладь виходить. Є такий вид вишивки, я колись вишивала подушки гладдю. І коли брати такий дрібний петит, це 25-та лише Лугана, Цвайгард. Є нова основа, 27-ма Лінда, ще дрібніша, дуже-дуже хочеться щось на ній знову почати. Але, дівчата, ще на 2 старти у мене лежить уже зібрані нитки. На 2 старти. І я покажу вам обов'язково, які лежать матеріали на старти, для того, щоб ви вибрали якусь одну роботу. У слідуючому відео це вже буде, ну я вам обіцяю, травень місяць. В травні після наших фотозвітів, після обраного учасника, обов'язково я вам покажу всі мої роботи. І ви оберете голосуванням у коментарях. І побачимо, тому що коментарів так лениво коментуєте. І не просувається мій контент, мало просувається. Як для мене мало, для вас може нормально. І тоді немає, не то що я би знайшла той стимул, нема стимула знімати просто відео, тому що відео не заходить. Ви не коментуєте, значить вам не цікаво мій контент. І я собі відпочиваю, я собі вишиваю просто і не показую відео так часто, як би вам хотілося. Тому хочу зняти таке відео, де все ж таки ви прокоментуєте, тому що потрібно буде вибирати ту роботу, яку б ви хотіли побачити на моєму сайті. Або яка б вам просто сюжет запав, сподобався, і ви б хотіли побачити в відшиві, і я його буду вишивати один лише. Нічого більш брати не буду.
тільки той сюжет, який ви оберете. Я думаю, це буде цікаве відео моїм підписникам. І наразі попрощаюся, дівчата, з вами. Показали? Ні, ще не попрощаюся. Саме про цифри хотіла сказати. Січень, березень, квітень. Саме нарахувала ці цифри. Так, і як завжди буває, бачите, як планшет положила, хотіла ще по планшету розповісти, але немає на це часу, немає коли. Це в окремих відео по планшету. Так, скільки в мене було вишито? За лютий це було 19 днів вишивальних, за березень 18 днів і за квітень 18 днів. Майже однаково вишивальних днів, хто запитував, я витрачаю на вишивку. У лютому я сказала, що це було 16600 символів по всіх роботах. За березень це 12400 по всіх роботах, саме найменше. І у квітні 13500 по всіх роботах. І разом за звіт за 3 місяці 55 днів було затрачено. Вірніше, не затрачено, це улюблене хобі, яке я відпочиваю, це релакс. Так, всього в 3 місяцях 90 днів, плюс-мінус там ще пару днів. 90, будемо так казати, образно. І 55 днів вишивальних з них у мене було за 3 місяці на нашому звіті, якому я представляю сьогодні, 30 квітня. Разом це всього за 3 місяці 42 500. Цікаво, скільки всього буде, тепер, коли я веду такі місячники, цікаво, скільки буде цифра за рік вишито, за рік. Мені дуже цікаво. Якщо вам цікаво, будь ласка, залиште свій коментар, залиште свій відгук, або просто напишіть, хочеться, щоб хоч пару слів, яка вам подобається робота. Чи хочете ви продовження і обирати всі, побачити мої процеси. Їх багато. Порахуємо разом скільки. Так, і там, мабуть, буде монтоване все ж таки відео, там потрібно буде на екрані писати цифри 1, 2, 3, вам так легше для голосування. Так, також буде монтоване. Я думаю, це треба у вільний вихідний день зробити. Так, 42 500. Ну, це для мене багато, так як я зайнята першочергово вашими дизайнерськими наборами, вашими оплаченими замовленнями. Свій розрахунковий рахунок ФОП Приватбанку я надсилаю в особисті повідомлення. Якщо вам незручно Viber, є месенджер Facebook або Instagram Direct. Тільки, дівчата, не TikTok. TikTok – це розважальна платформа, я там не спілкуюсь. Я направляю вас на номер Viber. У шапці профілю є номер Viber. Так, це я мала пояснити. Після оплати на мій розрахунковий рахунок роблю по оплаті 100%. Я комплектую вам наборчики всього 10-14 робочих днів. Хоч у мене і дуже багато замовлень і роботи. Я справляюся. Своє вишивання я вишиваю у вільні, вечірні, пізні години. Так. І буду рада запросити вас, будь ласка, можете надсилати у Facebook. Я в коментарях надішлю посилання на свою групу, куди можна зайти, доєднатися, хто хоче сам викладати в коментарі під майбутнім постом. Пост буде з 1 по 3 травня 2026 рік, тому що моє відео YouTube, воно залишається і будуть, може, дивитися уже у запису через багато років і захочуть десь доєднатись, будуть шукати, тому озвучую на YouTube-каналі цей рік. Тримаємося разом, вишиваємо разом. З вами була дизайнер Оксана Степанчук.